Та вам всім пізда, я вас зараз блохну, кажу. Мак Єва, Мак 146 і Елен Парсон. Та-та-та-та-тан. Вам пізда. У мене ФПС 22. Пиздец. Додж, ето пізда. Каже, я не можу, в мене голова йде. Ні. Я б казала, ні, в мене не питає. Що ні? До побачення. Як ви тут не йдете? Чи що за підет, блядь, де не таку машину? Ви ж куди тут їхати, бро? Прям по дорозі. Блядь. Схуя я другий, блядь. Який, сука, пізда. Єблан вибрав ту дорогу. Він? Що за пізда, чи я другий їду нахуй? А, сука. А, бля. Контрол, що заблудилася. Та йди нахуй, мені якийсь таксі поперед їбало скачено. Опа-па-па-па. Ви мені мішаєте! Ти маски підставлю, беру. Пані нічого не маски під цю переліку. Є, Олена, є. Беру мене. Зараз! Зараз сказали, дайте їй базу. Кіля, привіт! Ти Кіля, нахуй! Пані, привіт! Здоров! Я перший, блядь. Я хуєю. Я газу не трогаю. Я мушу виграти. Газо, блядь, нахуй. Сука, пізда, залупа. Воу. Єбать мене лагає. Ти машини мені мішають, що вони попереду мені їздять? Ти нахуй по стрільці їздиш, блядь, будеш. Сука, в мене щось... Я по стрілочках їду. Я потеряв управління, нахуй. Я хуй. Я мастер, блядь, їзди. Мастер, блядь. А, блядь. Можливо. Нітро, я виграю, я тебе кажу. О, а як тут твоє нітро включається? На 8, типа на калькуляторі. Мене тут крапки не роблять. Та ти бодильця і тебе нічого не робить. Купи свій калькулятор. Або на телефоні включи. Є, я виграв з 14 ФПС, блядь. Сука, прописки. Я виграв проти Доджа і Нісан GTRs. Фу, лохи, блядь. Ця карта тебе покрила. Так. 800 і карточка. Сука, пізда.